Вигнаний з партії Олександр Дубінський сьогодні анонсував сенсації. Обіцяна заява екс-слуги народу полягала в тому, що Давид Арахамія – щур, який намагається замести сліди своєї причетності до справи з плівками та історії протистояння Порошенко-Байден. Іменно офіс президента Зеленського требував від мене участі в створенні слідчої комісії Верховної Ради по темі «Парльонок Порошенка-Байдена». Після того, як Бєніного міньйона, так називають нині Дубінського, вигнали з партії «Слуга народу», у нього трапилася амнезія. Адже він заявляє, що, виявляється, немає жодного відношення до поширення плівок Деркача. Хоча успішно відвідував разом з ним прес-конференції про нові факти міжнародної корупції. Тепер, виявилося, Арахамія затягнув його у брудну справу. Сприймаю це як обіжені речі обіженого депутата. Тож, чи змушували Дубінського, чи це помста однопартійцям за вигнання, ще варто розібратися. Проте з корабля олігарх Коломойський всі таки тікають. Навіть Ігор Паліца, голова партії «За майбутнє». Я товариш Коломойського, друг Коломойського, но не його бізнес-партнер. Яна Богославська, Дніпро-Ньюз.